миколаївські поліцейські стали донорами крові та плазми. Депутати Верховної Ради ухвалили держбюджет на наступний рік. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. «Здай кров, врятуй життя». Патрульні поліцейські долучились до акції в рамках тижня безпеки дорожнього руху. На Миколаївську обласну станцію переливання крові прийшли 25 правоохоронців, аби добровільно здати плазму та кров. Поліцейський Юрій Кунько каже, здає плазму вперше в житті. До цього неодноразово був донором крові. «У мене рідка група крові, перша отрицательна рідка кров. Я сподіваюся, що моя кров комусь рятує життя». В Миколаєві патрульна поліція проводить акцію, присвячену тижню безпеки дорожнього руху. Акція «Здай кров, врятуй життя». Взагалі інспектори патрульної поліції Миколаївщини декілька разів на рік здають кров. Сьогодні зголосилося близько 25 людей, але потрібно розуміти, що декілька чоловік, звичайно, відсіється по аналізам. Ну, думаємо, чоловік 20 сьогодні кров здадуть. Процедура здачі плазми триває 40 хвилин. Одночасно можуть обслуговувати до 7 людей. Перед цим вимірюють тиск, консультують, анкетують, в буфеті дають печиво з чаєм. Бажано, щоб він не вживав продукти з молока, бажано, щоб він не вживав хурму, банани. І якщо цього ми з ним, для цього ми з ним і проводимо бесіду, якщо цих він продуктів не вживав, він може вже проходити далі. Також необхідно мати про собі документи, які підтверджують особу та підтверджують реєстрацію, тобто місце, де живе донор. 10 разів здавав кров Артем Паламарчук. Плазму говорить вперше. «Намагаюсь долучатись до таких акцій, якщо проходять. Також там в пологовий будинок товаришам здавав, дружині здавав кров. Не в перший раз. Добре себе чуваю. В принципі, сподіваюся, що я комусь сьогодні допоможу». Окрім плазми, в рамках акції поліцейські також здавали кров. В чому різниця між процедурами, розповів завідуючий відділом заготівлі крові Микола Гринюк. «При здачі крові, здаючи кров, донор втрачає 450 мл крові, яка відновлюється протягом 60 днів. А здаючи плазму, відновлення відбувається 14 днів. Вона відновлюється швидше, це рідка частина крові. Здача крові триває 7-10 хвилин, здача плазми – 40. Це відбувається апаратно. Тобто компоненти крові виокремлюють. Береться лише рідка частина – плазма. Решта – еритроцитна маса – повертається в організм». 19-річна Анастасія Чмишук охороняє правопорядок 4 місяці. Була донором ще до початку служби в патрульній поліції. Розповідає, як саме готувалась до процедури. «Ну, по-перше, вечором не потрібно їсти смажене, жирне, вживати алкоголь, тютюнові вироби. Зранку потрібно з'їсти, ну, наприклад, я їла вівсяну кашу без масла на воді, трошки додавала цукру і все. Це був мій сніданок на сьогодні». Загалом протягом місяця в обласну станцію переливання крові здавати плазму приходять більше 300 людей. На кров 600-700, говорить Микола Гринюк. 45% – це донори з другою групою крові. «Дефіцитною інколи буває четверта негативна, яка є рідкісною та зустрічається у 5-7% людей планети. І, звичайно ж, перша негативна. Володар цієї крові вважається універсальним донором, тобто цю кров можна лити всім». Всю відібрану кров тут перевіряють, ділять на компоненти та консервують для потреб лікарень міста та області. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У другому читанні та одразу в цілому народні депутати ухвалили державний бюджет на наступний рік. Всі депутати-мажоритарники від Миколаївщини проголосували за прийняття бюджету. Загалом підтримали бюджет 280 народних обранців. До другого розгляду бюджету внесли понад 2,5 тисячі правок. Представила законопроєкт міністерка фінансів Оксана Маркарова. За її словами, додали фінансування окремих галузей. «Освіта, медицина, соціальні програми – все збільшення в цьому бюджеті на більше ніж 10 мільярдів якраз максимально відправлено на ці сфери. Це опорні школи – 3,5 мільярди, це зарплата вчителям – 3 мільярди.
мільярди 750 мільйонів. Це 3,2 мільярди додаткових грошей на ліки, ще додаткові 400 мільйонів на лікування за кордонів. Так, ми підтримуємо розвиток нашої трансплантології, лікування тут, але поки ми ще не можемо повністю забезпечити всіх наших людей, ми підтримали висновки бюджетного комітету і додали ці кошти. На цьому наш ранковий блок новин завершено. Зустрінемось о 13:30. Бажаю вам вдалого дня. До зустрічі!